У Зарічному районному суді міста Суми почали слухати справу по суді щодо чоловіка, якого звинувачують у вбивстві собаки. Сталося таке у Сумах у березні цього року на Хіммістечку. Справу розглядають повторно. 7 листопада апеляційний суд області скасував рішення першої інстанції про арешт обвинуваченого на 3 місяці. Своїми умисними діями протиправними, що виразилися в жорстокому поводженні з тваринами, слідчий Олександр Миколаївич вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. Потерпіла у цій справі Оксана Іов. Вона доправляла до клініки пораненого собаку. Сьогодні жінка подала цивільний позов про моральне відшкодування. Суд ухвалив визнати Іов Оксану Олексіївну цивільним позивачем в даному кримінальному провадженні, і попрошу секретаря вручити їй пам'ятку про права і обов'язки, і відповідача слідч Олександра Миколаєвича цивільним відповідачем, і вручити йому також відповідну пам'ятку. Відповідачеві за процедурою надали час для ознайомлення з цивільним позовом. Після цього його оголосять у суді. Наступне засідання призначили на 26 грудня.